Мої шанування, наші телеглядачі! З вами 43-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І цього тижня відбувались наступні події. Сьогодні на базі нашого навчального закладу відбулася 4-та міжнародна науково-практична конференція «Соціальна робота. Встановлення перспективи і розвитку». Основний тренд цієї конференції – це майбутнє соціальної роботи в Україні, нові фахівці для нової системи. Конференція проходить за підтримки та участі Уповноваженого президента України з прав дитини, заступника голови Львівської обласної державної адміністрації, начальника служби у справах дітей Львівської обласної державної адміністрації, директора департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації, голови правління благодійного фонду «Українська Галицька фундація», директора обласного Львівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Основною метою 4-ї міжнародної науково-практичної конференції «Соціальна робота. Становлення перспективи розвиток» стало обговорення актуальних питань та вироблення практичних механізмів і рекомендацій у сфері становлення розвитку та функціонування вітчизняної та міжнародної системи соціальної роботи та удосконалення підготовки фахівців галузі. Серед численних спеціалістів у даній галузі до нашого навчального закладу завітав уповноважений президента України Микола Кулеба, заступник голови облдержадміністрації Оксана Стоколос-Ворончук. А також в конференції взяли участь представники 6 країн світу, а також низка вітчизняних і зарубіжних громадських організацій. На наукових панелях та секційних засіданнях конференції відбуватиметься обговорення актуальних питань та вироблення практичних механізмів і рекомендацій у сфері становлення, розвитку та функціонування вітчизняної та міжнародної системи соціальної політики та соціальної роботи, а також стосовно удосконалення підготовки фахівців галузі. Двадцять шість випускників завершили заочну форму навчання. 25 травня відбувся їхній випуск. 25 травня відбувся випуск слухачів заочної форми навчання Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра за напрямами підготовки пожежна безпека та транспортні технології. Цьогоріч дипломи фахівців своєї справи отримали 126 випускників. Диплом з відзнакою отримав слухач навчальної групи ПБ-41 Нагірняк Юрій Михайлович. Цього тижня команда нашого університету з пожежно-прикладного спорту взяла участь у міжнародних змаганнях, присвячених пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Завершилась запекла боротьба на Закарпатті, де 14 команд-учасниць з різних країн виборювали перемогу у 31-х міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля, де наша збірна посіла 6-те загальнокомандне місце. 25 травня відбулась урочиста церемонія закриття 31-х міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Загалом участь у заході взяли спортсмени та спортсменки з Білорусі, Болгарії, Молдови, Польщі, Туреччини, Хорватії та України. І цього тижня ми маємо неабияку радість, адже вокальний колектив нашого університету посів почесне друге місце на фестивалі героїко-патріотичної пісні, який відбувався у Чернівцях. Представники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій з усіх областей та навчальних закладів цивільного захисту приїхали на Буковину, щоб взяти участь у 8-му фестивалі героїко-патріотичної пісні серед працівників органів та підрозділів цивільного захисту ДСНС. У день приїзду учасників відбулося жеребкування, під час якого було визначено порядок виступів співаків. Конкурсне прослуховування талановитих рятувальників пройшло у концертному залі «Юність Буковини». На сцену вийшли більше 120 учасників, котрі виступали у різних жанрах та змагалися за перемогу у 5 номінаціях. Сценічні номери оцінювало професійне журі, а учасники фестивалю намагалися якнайкраще представити свою область.
вокальний колектив університету під керівництвом старшого лейтенанта Служби цивільного захисту Ілони Шевченко та лейтенанта Служби цивільного захисту Назарія Кіцюла здобули друге місце в номінації «Вокальний ансамбль», з чим ми їх і вітаємо. Щиро вітаємо вас зі святом Святої Трійці, миру, злагоди та тепла вашим родинам. До нових зустрічей!